складається з правом допозом до лиця Віталія Люфтеровича до Державної фінансової інспекції Луганської області про захист честі, гідності, ділової репутації, спростування недостовірної інформації. Питання висновків, які зазначені, зокрема, у акті, це зазначені висновки саме насамперед є недоведеними фактами. Можливо, фінансова інспекція і не зобов'язана була належним чином перевіряти, вона зобов'язана була тільки встановити якийсь певний факт існування того чи іншого, а далі передати його для розгляду відповідних органів. Посадова особа Державної фінансової інспекції, зазначаючи про вину тієї чи іншої особи в акті ревізії, перевищила надані їй повноваження, фактично порушила конституційні права мого довірителя. Твердження позивача про те, що інспекторами у акті ревізії відображено недостовірні висновки, недостовірну інформацію, факти, які зазначені в акті, не є доведеними та інше, є безпідставними і необґрунтованими, оскільки ґрунтуються лише на думці та здогадах позивача. У самій позивній заяві донець Віталій Вікторович просить суд виключити висновки з акту ревізії та відкликати сам акт ревізії. Проте чинним законодавством України, яке регулює діяльність органу державного фінансового контролю в Україні, немає способу та порядку виключення висновків з акту ревізії, відкликання акту ревізії. Визнаємо, що у п'ятому судовому засіданні справи за позовом донця Віталія Вікторовича до Державної фінансової інспекції Луганської області вирішив позов задоволений тим, визнати недостовірною наступну інформацію, зазначено заступником начальника відділу інспектування соціальної сфери та культури Держфінінспекції Волинської області Ющук. В акті ревізії фінансово-господарської діяльності Волинського обласного санаторію матері дитини Турєвої 4 квітня 2016 року зобов'язати відповідача відкликати акт ревізії фінансово-господарської діяльності Волинського обласного санаторію матері дитини Турєвої 4 квітня 2016 року номерно 24-2002 з усіх офіційних надіслані офіційним органам і установам, які місце зазначені вищими достовірною інформацією.